47 повідомлень про замінування надійшло у день виборів до поліції. Найбільше – 19 у Києві, 15 у Харкові, а ще у Львові, Одесі та Дніпрі. За словами заступника голови Нацполіції В'ячеслава Аброськіна, так на славу у неділю потрудились російські найманці та терористи псевдореспублік. Все, аби посіяти паніку і хаос у день голосування, але в понеділок продовжилось. Залізничний вокзал, дві школи, завод, ресторан у Харкові. Поліція разом з вибухотехніками перевірила повідомлення про замінування 8 об'єктів. Під час перевірки оглянуто 60 тисяч квадратних метрів прилеглої території та будівель. Евакуйовано більше 1500 громадян. В ході обстеження жодних вибухових пристроїв або небезпечних речовин правоохоронці не виявили. Подібна, щоправда, не така масова історія в Одесі. Цього дня з тамтешнього обласного медичного центру евакуювали 410 людей, аби перевірити, чи немає в медустанові вибухівки. Її там не виявилось, але псевдомінерів розшукують. Їм загрожує щонайменше 2 роки в'язниці за неправдиві повідомлення.